У Павлограді жінка народила прямо на вулиці та викинула дитину у кущі. Перехожі викликали швидку, але врятувати немовля не вдалось. Деталі знає Дарина Дубинка. Сусіди жінки, яка викинула новонароджене немовля, не можуть повірити у те, що сталося. Бабуся Клава розповідає, що народила та прямо на вулиці у кущах, після чого перекинула малюка через паркан найближчого дому. Господарі будинку почули дитячий плач та знайшли маля. Ось і крайній дом. Вона тут жила, і там далі вона жила. Вона народила і бросила у цьому домі. Ось на цій вулиці за цим парканом і знайшли новонароджену дівчинку. Горе-мати народила її десь на цій вулиці та підкинула через паркан людям. Нажахані люди викликали швидку та міліцію. Новонароджену дівчинку відразу госпіталізували. Медики були шоковані станом, у якому до них надійшло маля. Кажуть, дитина вже почала синіти. У очах та вушках – пісок і земля, вся у крові. В грязі синюшний, ще первичний з маскою, вот, рот, глазки, носик піском засипані, травка суха була приліпшена к ушкам, к волосикам. Вот. Ну, ребенок в крайне тяжелом состоянии был доставлен. В течение часа боролись за жизнь ребенка и спасти ребенка не удалось. Мати немовля знайшли швидко. В результаті пологів в неї почалася кровотеча, тому жінка прибігла до сусідньої лікарні просити допомоги. Виявилося, що зловмисниці 44 роки, і ця дитина в неї вже третя. Наразі вона знаходиться під вартою в лікарні. Медики кажуть, почуває себе нормально. На місце подій правоохоронцями було встановлено, що 44-річна місцева мешканка народила та залишила без нагляду новонародженою дівчинку. Слідчим відділом міського відділу міліції порушено кримінальне провадження за ознаками залишення у небезпеці. Медики кажуть, дівчинка народилася цілком здоровою, без жодної вади. Якби мати народила її та залишила у пологовому чи просто підкинула у дитяче відділення, дівчинка залишилася б живою. А згодом, цілком можливо, її б і вдочерили. Дарина Дубинка, Андрій Бережний. Деталі.